шановні пані та панове, поради до сніданку вже готові нас усіх дивувати, але спочатку дуже цікава, смачна, високотехнологічно-конструкторська новина. Збудували будинок з карамельним склом, подивіться на нього. Американський художник і майстер інсталяції Вільям Лемсон спроектував і побудував своїми руками конструкцію під назвою «Солярій». Це унікальна будівля, являє собою діючу оранжерею з 162 вікнами, зробленими з карамелізованого цукру. Для кожного такого вікна Лемсом готував цукор при різних температурах, щоб отримати різні кольори і відтінки. Після цього він укладав карамельну рідину між двома стеклами і склом, звичайно, і запатентував кожен край силіконом, для того, щоб дуже гарно цей цукор тримався. Солярі можна побачити в Нью-Йоркському центрі мистецтва Stopkins and Art Center під відкритим небом. Автор інсталяції пропонує відвідувачам пройти через широку лісову галявину і уявити в цю невеличку кімнату війти і посередині побачити, звичайно, цитрусове дерево, щоб всередині потім ще й можна було поруч із цим цитрусовим деревом, звичайно, поспостерігати за усім, що відбувається навколо. Бо навколо можна побачити неймовірну красу через різнокольорові карамелізовані, ось таке карамелізоване скло. Чудово, красиво та й, напевно, ще й дуже-дуже смачно. Про смачне, до речі, шановні пані та панове, ми сьогодні не будемо говорити про солодощі, звичайно, в наших порадах до сніданку, а будемо говорити про дуже корисний, зелений, свіжий наш сьогоднішній салат. Це ж не кучерявенький, шановні пані та панове. Ось так чудово ми зустрічаємо Олену Зорю. Чому, запитаєте ви? Тому що у нас справжній ліс нас є. Бачиш? Ліс. Ліс, тримає ліс. Я у лісі буду, так? А тепер ліс! Потримала ліс, а тепер ліс! Ось, шановні пані та панове, тепер все в нас гаразд, тепер все в нас буде добре. Тим паче, шановні друзі, що ми у прямому ефірі вже готові розпочинати сніданок. Це я у лісі. Між іншим, ліс лісом, але галявину я підготував заздалегідь. Ось вона, бачите? Боже, який ти молодець! Ми беремо таріль і викладаємо на неї листя салату. Це найперше, що треба робити. Це така основа. Що нам потрібно? Нам потрібно яйко, але вже не сподівайко, куряче яйко. Нам потрібен часник, нам потрібен плавлений сир, майонез і цибуля з огірком. І трішечки кропу. Що ми робимо? Ми викладаємо все це різними шарами. Спочатку огірок, потім яйко, яке вже не, як ти сказав. Не як я сказав. Ну, так, як ти сказав. Потім додаємо чеснику, заливаємо все це майонезом, потім натираємо плавлений сирочок, нарізаємо цибулю. Ой, ладно. Цибулю і звичайно кропом. Дуже буде класно. Сашко вже починає різати огірок. Ти бачиш, що класти на нашу галявинку потрібно білі яйця. Тому цю ювелірну роботу буде робити Олена Зоря. Біла ручка. А я візьму собі і покромсаю огірок. Ну, кого чому вчили, шановні пані та панове? Це ми нарізаємо, огірок і яйця ми нарізаємо ось такими напівкільцями, для того, щоб можна було, звичайно, потім все це дуже чарівно ось так от навести, красу покласти, всі будуть спостерігати. І буде дуже смачно. До речі, цей салат можна і сніданком зробити. І вечерю. І вечерю. І якщо ви чекаєте на гостей, то можна ще і для гостей зробити. А можна не робити. Можна, нехай вони самі приходять і приносять салати. Як було раніше, приходили люди і приносили свої салати. І нічого не потрібно було готувати. Крутий був час, коли салати приносили. Чому? Тому що, от знаєш, так готуєшся, вони прийдуть, усе з'їдять. І все. І спасибі тобі не скажуть. Ну, а на що спасибі? Спасибі! Це не про нас, шановні пані та панове. Ми нікого тут не хочемо безпосередньо сварити, нікого не хочемо нікому нічого казати. Ми краще запропонуємо, коли будете рушати, котре у гості, прихопіть хоча б придбаний салат. Ну, нехай потім після ваших гостей вони надовго їх запам'ятають і обов'язково ще будуть пити різноманітні антибіотики та різноманітну річ. Головне, що ви прийшли не з порожніми руками. Ми ж тут так само не з порожніми руками. Почекай, треба ж все викладати, по-перше. Викладай. А, давай. Вперед. Почекай. Зараз я буду викладати. По-перше, огірочок ми як основу кладемо сюди. Спочатку ось так, яйця мають бути. Ну, яйця то ні. Яйця мають бути спочатку. То не в цьому салаті.
яйця мають бути. В принципі, салат готовий, шановні пані та панове. Беремо огірок, кладемо на листя салату і все. Ні, потім викладаємо яйця. Ось так от. Зараз ми зробимо красиво. Бачиш, як краса в нас буде. Смачно. Я вже, поки ти там балакав, нарізала трішечки, звичайно, ой, як він називається? Часник, господи. Часник. Часник. Я нагадаю, просто дуже полюбляє сутінки Олена Заря. І тому не знаю, як називається. Часничок. Часник. Крупненько треба нарізати чесничок. Патінсона від нього воротить. Він годує часником. Так, потім ми все, як і казали, все це заливаємо майонезом. Але ми не розмачуємо майонез по усьому салату, ми трішечки так, як заливаємо, бачите? Заливаємо. У нас заливне, шановні пані та панове. Так, заливаємо майонезом. Ось так от. І розпочинаємо найкреативніше і найприкольніше, що тільки може бути. О, твоя улюблена справа, ти на це витраєш. Плавлений сирочок. Давай, а я поки з кропом розберуся, наріжу також для нашого сьогоднішнього салату трішечки. Мені здається, ти дуже замало чеснику вирішила покласти. Ну, ранок ще ж, що це таке? Сьогодні робиш? Ціла купа гостей. До речі, між іншим, шановні пані та панове, сьогодні в нас свято величезне. Це день працівника, ну, в принципі, день міліціянта, дільничного міліціонера. Тому і саме, один сьогодні саме, до нас прийде. Саме сьогодні ми поспілкуємося про те, коли слід викликати дільничного міліціонера і чи ображаються вони, ці міліціянти, коли на них підозрювані або просто, скажімо так, потерпілі, дихають часником. Будемо перевіряти на сьогодні. До речі, треба товаришувати з дільничними. Товаришувати треба, шановні пані та панове. Треба їх пригощати. Ми для кого, думаєте, сьогодні робимо такий сніданок? Ні, якби не було міліції, ми просто в салат виклали б та і все. Так, ось бачите, ось так от. Потім що ми робимо? Ми засипаємо все з цієї цибули. Бідний дільничний. Часник, цибуля. Але бачите, яка краса. Просто несамовито красиво в нас поданий цей салат. Хоча, здавалося б, жодних інгредієнтів своєрідних немає. У нас, між іншим, шановні пані та панове, дуже і дуже крутезний салат. От погляньте. Ось таке смачне зелене диво. Ми сьогодні вам пропонуємо на сніданок і на вечерю. Обов'язково скуштуйте, та ще й корисно, смачно і часники. А є в тебе ножиці, ні? Ножиці мені здається, нема. Слід зробити певну стрижку для цього салату. Якщо зробимо стрижку, а потім він стане особливо красивим. І назвемо його якось цікаво, креативно. Знаєш, як назвемо цей салат? Барбара. Ті, хто стежить за новинами, зрозуміє, про що я. Новини, 8 на першому регіональному, потім повернемося і побачимось знову ж таки. І обов'язково, повірте, з нами буде неймовірно весело.